Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Далі ще один ресурс для вчителів поки що безкоштовний, але з можливістю, звичайно, додавати сюди якісь різні речі. Але він теж англомовний, і мені дуже сподобалось те, що я тут одразу можу створити флеш-карти, створити квіз, створити гру, наприклад, от якусь класичний пазл можу створити. Тут провести ось, я прописав певний промпт, да, на основі чого, і потім натискаю сюди, і зараз створюється гра-пазл, і потім я можу додати до цього робочого поля. От. А флеш-картки можна завантажувати, чи тільки в електронному вигляді вони з'являються? Тут я з цим ще не встиг розібратися, тому що я в основному зараз максимальну кількість шукаю ресурсів, потім я їх буду повноцінно вже досліджувати, коли буду реалізовувати на своїх уроках. Тобто я буду кожен з цих ресурсів демонструвати вчителям. Флеш-карти, я, ну, як правда кажу, тут стільки багато можливостей різних, ну, стосовно там ось create флеш-карт, тобто створювати флеш-карти. Я просто їх додав в проект, щоб подивитися, як воно генерує, як там далі, можливо, тут можна якось чи скопіювати, чи викачати звідти, я ще не розібрався, тому що, може, трансформувати можна, от що тут, перекласти, генерувати, ну, треба ще порозбиратися, тому що тут на цьому і на цьому ресурсі дуже величезна кількість, напічкано абсолютно все, від планування, от, від планування і до, тут, ви розумієте, тут просто величезна кількість часу, щоб сісти і це все проаналізувати. Тут навіть пазли можна складати, ігри створювати, тести створювати, квести створювати. Навіть Battleship – це якийсь, видно, морський бій. От. Тому я вже буду, можливо, потім більше детальніше вам розповідати про ці всі ресурси, тому що це тільки ті, які мені потрапили під руку буквально за цей тиждень, оскільки я вже зараз додаю до Workspace, дивимося, що воно там додасть. От, воно створило мені матеріал, ми можемо його перекласти. Ну, то він і так перекладе, в принципі. Так, і вступ до штучного інтелекту, поділити на групи. І ось, бачите, воно розписало мені завдання, що потрібно зробити кожна група. Так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, можна створювати вікторини. От я створював тут правда-неправда вікторину, наприклад, флеш-картки і питання, і відповіді. Це я просто все додаю до Workspace, як далі з цим Workspace працювати. Я ще просто створив такий, якби, Workspace, ну, це робочий простір, там далі. Також тут вбудований помічник. Зараз він в бета-тесті, але в подальшому він буде так само вам допомагати. Я вибрав старший клас, оскільки це там читаю. Далі тут пошук слова і різного роду ігри. Тому, щоб зробити урок креативним, то можна використовувати цей ресурс.